Вітання усім! Італійський письменник Паоло Джордано народився 19 грудня 1982 року у Турині. Має старшу сестру Сесилію. Його батько Бруно – лікар-гінеколог, а мати Ізіда – викладачка англійської мови. Ну а сам Паоло Джордано за фахом – фізик-теоретик. У 2010 році він завершив навчання у Туринському університеті, де захистив докторську дисертацію з фізики елементарних частинок. Потім написав декілька наукових праць з теоретичної фізики, кілька художніх творів, низку оповідань і три романи, про один з яких говоримо сьогодні детальніше. Це дебютний роман автора, який має назву «Самотність простих чисел». Він вийшов у світ у 2008 році і одразу став бестселером. Того року тільки у одній Італії вийшов 1 мільйон примірників цього роману. Потім роман переклали ще 30 мовами світу. Відтак у віці 26 років Паоло Джордано став лауреатом літературної премії «Стрега», яка присуджується за найкращий художній твір італійської мови. Спершу роман мав назву «У воду із води», але потім, за рекомендацією редактора видавництва, його було перейменовано у «Самотність простих чисел». Звідки ж виникла ця назва? Простими числами-близнюками називав себе герой роману Матія, а також свою подругу, дівчину на ім'я Аліче. Матія та Аліче – головні герої цього твору. А якою ж була взаємодія цих простих чисел, нам пояснює сам автор. Прості числа діляться тільки на одиницю і самі на себе. Кожне з них посідає своє місце у безконечному шерезі натуральних чисел, затиснуте, як і всі числа, поміж двома іншими, але на крок далі, ніж решта. Ці числа непевні і самотні, і саме тому Матія вважав їх достото дивомижними. Іноді він думав, що у тому шерезі вони опинилися випадково, от просто потрапили там у пастку, нанизані разком, немов коралинки у намисті, а іноді припускав, що насправді вони воліли б бути такими, як усі решта, звичайнісінькими числами, проте з якоїсь причини на це не здатні. Ми можемо відслідковувати стосунки Аліче та Матія від середньої школи і до зрілого віку. Але одразу з перших сторінок роману нам стає зрозуміло, що ця історія не буде типово романтичною, тому що їй передували травматичні події, які сталися з головними героями твору. Розпочнемо з Аліче. Вона просто ненавиділа лижі. Але батько дуже хотів, аби його донька стала спортсменкою, тож змушував її щоденно ретельно тренуватися. Так тривало доти, доки одного дня вона випадково не з'їхала з траси, упала і пошкодила ногу. Як результат, у неї з'явився шрам унизу живота, а ще її нога стала фактично нерухомою, не згиналася у коліні. Відтак, Аліче, коли ходила, то шкутильгала. А ще вона хворіла на анорексію. Жоден шматок їжі не припадав їй до душі, усе ставало їй поперек горла, і вона жодним чином не могла відмовитися від чіткої лінії ребер, які випиналися з-під її блідої шкіри. Дівчата глузували над нею у школі. А ось що стосується Матія, то він таких цькувань не зазнавав, але шкоду він міг заподіяти сам собі. Він постійно ховав від усіх свої пошрамовані руки. Білі старі рубці постійно змінювалися новими рожевими. І одного разу, коли один з однокласників запитав його про причину цих рубців, задля демонстрації Матія просто встромив собі у руку ніж між вказівним і великим пальцями і провів цим ножем майже до кістки. Таким став Матія після однієї трагічної події, зокрема після смерті своєї сестри-близнючки. У її загибелі Матія звинувачував себе. Ось такими і зустрілися у шкільному коридорі одного дня Матія та Аліче. Як склалося їх життя потім, ким вони стали у дорослому віці, про це обов'язково дізнайтеся, прочитавши роман «Самотність простих чисел», який зможе зацікавити вас не лише цими складними життєвими історіями, затиснутими на сторінках цієї книги, а й неймовірною манерою, з якої сам Паоло Джордано оповідає вам цю історію.
Вона справді трохи схожа на якусь наукову працю, тому що автор позбавляє вас, читачів, таких нудних ліричних відступів і довгих описів. Натомість пропонує вам безліч цікавих деталей, якими сповнена ця історія. І кожна з цих деталей справді на своєму місці, адже здається, що викинеш бодай одне слово, і увесь роман зміниться. Тому читайте «Самотність простих чисел», адже попри усю складність і драматичність цієї книги, читається вона справді дуже легко.